І тут у людей, не глибоко занурених в літературу, виникає закономірне питання. То що, невже всі ці довбуші, кармелюки та гаркуші є всього лише плагіатом на Робіна Гуда? Цю систему він вибудовує не просто так. Він є вихованцем Києво-Могилянської академії, а десь там на горищі у нього є портрет, який з кожним його злочином, з кожним його поганим вчинком якось видозмінюється, викривляється. Вітаю, мене звати Таня Петренко, і ви знаходитесь на каналі «Нотатки Варварки». Гайдамаччина – доволі відомий феномен в історії української літератури. Це були повстанські ватаги, які діяли в 18-му на початку 19-го століття на Правобережній Україні. Проти чого вони бунтували? Передовсім проти шляхти, проти польських утисків, оскільки Україна тоді не мала своєї державності. Також бунтували проти католицтва, яке насаджувалося, і проти євреїв, оскільки євреї були посередниками між шляхтою і простолюдом. І доволі таки часто євреї мали такі собі менеджерські чи адміністраторські посади. Самі себе гайдамаки гайдамаками не називали, це стороння назва, яка приклеїлася до них дещо пізніше. Гайдамаччина не була цілісним і централізованим рухом. У кожній місцині діяла своя ватага зі своїм отаманом. І з одного боку для їхнього об'єднання не було нормальних засобів для зв'язку, вони не могли між собою добре комунікувати. А плюс до того, там, де є ватага з отаманом, в отамана є не лише свої якісь благородні наміри і поривання, але є також свої амбіції. А домовитися великій кількості чоловіків з амбіціями, ну, надзвичайно важко. Це теж одна з причин, чому цей рух не був централізованим. В літературі гайдамаччина залишила свій цікавий відбиток, і цей відбиток полягає не лише в поемі Тараса Григоровича Шевченка «Гайдамаки». Письменники 19 століття доволі активно зверталися до образу гайдамаки і, зокрема, до гайдамацьких ватажків, і зображували їх в специфічний спосіб. Спочатку я скажу, що це були за персонажі, тому що ви їх, очевидно, знаєте. Письменники доволі таки часто звертались до образу Устима Кармелюка. Це гайдамака 19 століття, початку 19 століття, якого називають останнім гайдамакою. Про нього писала і Марко Вовчок у тексті меншого обсягу, і Михайло Старицький у тексті гігантського обсягу, і Людмила Старицька-Черняхівська зробила про нього драматичний твір, і звертались до нього також письменники 20 століття. Крім Кармелюка, звертались також до образу Олекси Довбуша. Звичайно, це не гайдамака, це опришок, але, як на мене, гайдамаки і опришки – це феномени синонімічні. Тільки опришки діяли в дещо ширших часових межах, в іншій географії, і, відповідно, специфіка їхньої діяльності теж була інакшою. Але до Довбуша теж звертались і Франко, і Гнат Хоткевич, і інші письменники. Але також є ще третій персонаж, якого доволі активно використовували на початку 19 століття, і про якого ми якось сьогодні менше знаємо. Це Семен Гаркуша, про якого я, власне, сьогодні і буду здебільшого говорити. Описуючи гайдамаків і звертаючись до образу різноманітних гайдамацьких ватажків, письменники 19 століття робили це в специфічний спосіб. Вони зображували їх як благородних розбійників. Про архетип благородного розбійника ви точно чули. Це розбійник, який не просто чинить злочин, він забирає в багатих і віддає бідним. І таким чином вирівнює шальки терезів соціальної нерівності, економічної нерівності. І найвідомішим благородним розбійником є, звичайно ж, Робін Гуд. І тут у людей, не глибоко занурених в літературу, виникає закономірне питання. То що, невже всі ці довбуші, кармелюки та гаркуші є всього лише плагіатом на Робіна Гуда? Ні, не є. Передусім, треба сказати, що крім Робіна Гуда, було багато інших благородних розбійників в історії літератури. Був і Роб Рой, і Ринальдо Ринальдіні, зрештою були Шилерові розбійники, текст 1781 року, який, напевно, всі письменники 19 століття читали і знали, це був доволі таки популярний і, я би сказала, культовий текст. Тобто цей образ, так би мовити, витав в повітрі, до нього зверталися всі, і Робін Гуда ніхто не патентував. Зрештою, вони не переписували образ благородного розбійника одне в одного, вони просто звертались до цього великого архетипу. Це щось на кшталт того, як сучасні автори чи творці кінематографу звертаються до образу журналіста, який веде розслідування. Ніхто не патентував цей образ, ніхто його не плагіатить, а просто це типова професія, це такий типовий спосіб провести певне дослідження, розслідування, вибудувати
сюжет. І, зрештою, треба сказати, що образ благородного розбійника – це ж не лише про конкретний типаж. Це також про теми, які цей образ несе за собою. Тобто тему соціальної несправедливості, тему економічної несправедливості. І, власне, говорячи про благородного розбійника, є нагода поговорити про цю проблему. Ну, тобто, так само в наш час ми говоримо про толерантність, скажімо. І, знову ж таки, ніхто ні в кого її не плагіатить, цю тему, вона просто витає в повітрі і є важливою для всіх нас. До речі, дуже багато людей просто обожнюють формулювання на кшталт «український Робін Гуд» і так і сиплять схожими фразами. Це насправді дуже зручно, тому що дає змогу в двох словах пояснити якесь явище, порівнюючи його з явищем Робін Гуда. Але це не дуже добре. Якщо ви вже хочете вживати схожі словосполучення, я пропоную альтернативу. Як щодо називати Робін Гуда шервудським кармелюком або англійським кармелюком? Насправді це не набагато краще, але принаймні не несе комплексу меншовартості. Напишіть у коментарях, чи ви послуговуєтеся такими фразами. Чи говорите ви український Робін Гуд, український Моцарт, український Борхес? Одним з таких благородних розбійників в літературі був Семен Гаркуша. Власне, Семен Гаркуша – це історична постать. Історичний Гаркуша народився у 1739 році, був гайдамакою і називався Гаркушою, ймовірно, через те, що гаркавив, тобто картавив. В літературі до нього зверталася низка письменників початку 19 століття. Наприклад, Сомов написав про нього повість «Гайдамака», Квітка Основ'яненко написав переказ про Гаркушу, Наріжний написав «Гайдамака – малоросійський розбійник», а Олекса Стороженко – «Брати-близнюки». В усіх цих текстах Гаркуша представлений геть по-різному. Наприклад, у Наріжного він показується від своїх юних років, показується, яким чином у Гаркуші росте помста, як він її в побутових різноманітних обставинах висловлює. У Сомова Гаркуша постає таким собі чортиком з табакерки чи богом з машини, тобто постаттю, яка з'являється там, де з'являються погані люди, і от карає їх, виявляє, викриває їхні різноманітні грішки, і от як бог промовляє до них, що чините ви неправильно, тому я у вас забираю от всі ці гроші, все це багатство і, можливо, навіть життя. Але, як на мене, найцікавішим є Гаркуша у Квітки Основ'яненка, про якого я і хочу більшою мірою поговорити. Там це не просто герой, який забирає в багатих і наділяє бідних. Він також проходиться і по інших людських гріхах. Власне, Гаркуша у Квітки Основ'яненка має свій морально-етичний кодекс, який він довгий час вибудовував, який намагається втілити в житті. Наприклад, в цьому тексті є подружжя, в якому жінка верховодить чоловіком, вона замість нього виконує його роботу і обкладає, так би мовити, чи то даниною, чи то податком людей навколо себе, робить це так, як їй цього хочеться, в не дуже чесний спосіб. І тут Гаркуша приходить до цієї жінки і не лише карає її за те, що вона фактично грабує людей навколо себе, а й свариться на неї пальчиком за те, що вона не поводиться як пристойно жінці 19 століття. Тобто, що вона верховодить чоловіком, що вона за нього все вирішує, це неправильно, це в тогочасній моральній системі аморально. І водночас він також свариться на її чоловіка за те, що взявся робити роботу, яку робити не вміє. І за те, що дозволяє жінці собою верховодити. Це неправильно, треба якось жінку ставити на місце. Тобто в тій системі так робити не можна, і Гаркуша, так би мовити, намагається повернути правила і гармонію у світ. Крім того, він не лише грабує, а й охороняє багатства на житті чесним шляхом. Також він наділяє грошима пару, яка збирається одружитися, але є бідною, і там читає цілу лекцію їхній матері про те, що не варто одразу на дітей переписувати хату і віддавати їм всі гроші. Тому що тоді в них виникає спокуса на старість не опікуватися цією матір'ю, і тоді от її життя буде злиденним і нещасним. Тобто він не просто розпоряджається грошима набутими в нечесний спосіб, він також роздає купу різноманітних порад. Загалом треба сказати, що цю систему він вибудовує не просто так. Він є вихованцем Києво-Могилянської академії, де вчився доволі таки добре. Він є людиною освіченою, яка то тут, то там сипле латинськими фразочками. Тобто це є наслідком його освіти, наслідком опанованих ним наук. Він є людиною розумною, яка має цілісну систему, яка, ймовірно, ґрунтується на різноманітних філософах, на різноманітних богословах. Хоча автор, звичайно, нам про це нічого не каже. Як на мене, ми можемо сказати, що Гаркуша тут є таким собі заступником Бога на землі. Зрештою, ми говоримо про літературу, яка настала після епохи бароко. Тобто після епохи, коли погляди всіх людей були звернені до Бога, коли тільки
тільки Бог вершив праведний суд, тобто на землі, звичайно, відбувається якийсь суд, але тут можуть бути якісь свої нечесності, якісь свої розбіжності, але там всіх грішників точно буде покарано. І навпаки, праведних людей похвалять за те, що вони вели праведний спосіб життя. Але, очевидно, письменникам першої половини 19 століття набридло на це чекати, Гаркуша постає таким собі заступником Бога на землі. Він з'являється саме в тих ситуаціях, коли мав би лунати громовий голос Бога зі словами «Не чини так, це неправедно», або коли мав з'являтися його велетенський кулак, бити по столу, і люди мали би розуміти, що так робити не треба, робити треба за правилами, так, як, власне, десь там прописано в морально-етичних кодексах своєї епохи. Тобто Гаркуша є таким собі передвісником сучасних супергероїв, сучасних месників, які з'являються в ситуаціях глобальної несправедливості, там, де правосуддя не може нічого зробити, там, де Бог чомусь не з'являється, і от там, в таких ситуаціях, діють персонажі, подібні до цього Гаркуші з 19 століття. Але Гаркуша не є Богом чи заступником Бога на землі. І наприкінці цього тексту він це зрозуміє. Певний молодик, з яким вони будуть їхати разом на возі, відкриє йому очі на те, що насправді це все гріх гордині. І Гаркуша визнає, що справді це гординя. Якщо він хоче якось змінювати суспільство, то треба його реформувати. Його треба змінювати зсередини, а не якимись такими аутсайдерськими методами, утворюючи якусь паралельну судову систему разом з вже існуючою. Наприкінці цього тексту він здасться на суд людський, не буде намагатися з нього втекти і визнає себе злочинцем. Ось такі справи. Що цікаво, простолюд наділяє цього персонажа різноманітними магічними здібностями. Люди вважають, що він не може просто так взяти і втекти з в'язниці, чи опинитися в тому місці в той час, коли там відбувається щось погане. Або що не може він просто так ніким не впізнаний з'явитися між шляхтою. Ні, він неодмінно має бути козаком-характерником, він неодмінно має володіти магією. Натомість Гаркуша на ці всі твердження закочує очі, зрештою він освічена людина з Могилянки. Він це все робить тому, що в нього класні організаторські здібності, тому що в нього класна освіта і тому, що він тренував свої навички роками. Тобто він є людиною досвідченою, яка робить це все не перший рік, яка робить те, що робить, доволі таки добре. І тут у зв'язку з перевдяганням Гаркуші виступає доволі таки цікавий привід поговорити про те, чому, власне, на початку 19 століття в літературі є злочинці, але нема детективного сюжету. І чому я сказала про перевдягання Гаркуші? Тому що він доволі часто в цьому тексті з'являється перевдягнений і невпізнаний шляхтою. Тобто він говорить так само, як шляхта, він вдягнений у відповідний одяг, він знає все те, що знає вся шляхта, і тому його ніхто не впізнає. І це дуже цікавий момент, про який варто поговорити. Річ у тім, що це ми з вами сьогодні в фільмах і в серіалах спостерігаємо, що вбивці, психопати і злочинці можуть мати білосніжну усмішку, симпатичне обличчя і носити дорогий костюм. Це може бути і це справді трапляється в нашому житті. Злочинці не обов'язково є потворними. На них немає якогось знаку злочинця, шрама через півобличчя чи якогось специфічного голосу, специфічної манери говорити. Їхні наміри можуть бути приховані десь глибоко в голові, і ми їх не одразу виявимо, якщо виявимо взагалі. А зрештою, за такі привабливі личка доволі часто виробникам фільмів прилітає, що буцім вони романтизують злочинність, але, як на мене, це класний спосіб показати, що треба бути обачними, що за симпатичним обличчям не обов'язково ховаються симпатичні наміри. Як на мене, до того, що сьогодні ми показуємо злочинців, зокрема, і привабливими людьми, призвела історія 20-го століття. Зокрема, і відкриті судові процеси над нацистами, коли людство масово побачило, що у концтабори загоняли людей не якісь демони з хвостами і рогами, не люди, у яких горів вогник бажання крові, не якісь психопати, а звичайні люди, які мали звичайну зовнішність, були звичайними сім'янинами і виконували на їхню думку звичайну роботу. Тобто те, що зло є банальним, стало таким відкриттям 20-го століття. Зло не має демонічних рогів, зло не має шраму на все обличчя. Щось схоже нам показував і Оскар Уайльд у своєму портреті Доріана Грея.
Там ми бачимо персонажа, який чинить жахливі речі, але його обличчя залишається незмінно прекрасним. І це обличчя підкупає дуже багатьох персонажів у цьому романі, приваблює до цього хлопця. А десь там, на горищі, у нього є портрет, який з кожним його злочином, з кожним його поганим вчинком якось видозмінюється, викривляється. Тобто це така собі метафора того, що відбувається у нас у голові, того, що не є видимим для людей навколо нас. На обличчі не відображаються гріхи і злочини. Вони можуть бути заховані десь глибоко всередині людини, як той портрет на горищі в Доріана Грея. Зрештою, те, що сутність людей не відображається на їхньому обличчі і дає можливість до розвитку детективного жанру. Якщо всі гріхи відображені на обличчі, ну то який детектив? Де ж там загадка, що ж тоді розгадувати? І, власне, в цих благородних розбійниках у 19 столітті є певні паростки детективного сюжету. Тобто ми вже бачимо, що злочинець може замаскуватися, що він може говорити благородно, мати благородні наміри, але водночас грабувати чи навіть вбивати. Насправді, довгий час в історії людства це було парадоксальним. Якщо людина є симпатичною і симпатично говорить, вона не може робити злочинів. Це нонсенс. Тут я хочу навести момент із зовнішністю про іншого благородного розбійника з іншої книжки про Устима Кармелюка. В Михайла Старицького на початку роману з'являється Устим Кармелюк, хлоп, поруч з паничем. І ці двоє виглядають як брати-близнюки. Вони обидва симпатичні, вони обидва освічені, вони обидва з класними манерами, гарно говорять. Зрештою, вони щойно приїхали з подорожі разом, з Європи, де вони разом вчилися, разом виховувалися. Ну їх не відрізниш, хоча один панич, а інший хлоп. І дівчатка-панянки в тій залі так і пускають бісики до Кармелюка, тому що він є їм симпатичним і їх страшенно дивує потім, коли їм говорять, ну взагалі-то це хлоп, він не може вам подобатися. Тому що справді хлоп не може подобатися, хлоп не може поводитися як панич. І тут в історії літератури є певний парадокс. Зрештою, дуже довгий час література показувала нам, що хлопство, так само як і шляхетство, є чимось вродженим, чимось, що передається в крові. Хлоп, скільки б він не вчився, ніколи не виросте до рівня шляхтича. Це нонсенс з перспективи дуже багатьох століть. І так само, куди не закинь шляхтича, він повсюди буде шляхтич, повсюди буде сипати цитатами з класиків, навіть ніколи не читаючи і не вміючи читати. Щось схоже ми бачимо в античній літературі, там же постійно шляхетних дітей підкидають кудись у селище до пастухів, де ті виховуються. Але, незважаючи на те, що вони роблять всю ту саму роботу, що і пастухи, у них все одно прекрасне личко, а білосніжні руки, ніби вони нічого не робили, вони розв'язують проблеми так само, як Соломон, або, може, навіть краще, і взагалі їхня мудрість так і презних. Тобто їхня кров з часом проявляється, і античність зображує нам цих героїв так, ніби не виховання грає роль, а саме кров. Саме в крові і зосереджена вся їхня мудрість, благородність та інші прекрасні якості. І от в цьому і полягала вся сіль цих історій про благородних розбійників. Тобто, з одного боку, вони виглядають як паничі, вони говорять як паничі, але вони чинять свої злочини, свої благородні злочини, з одного боку. А з іншого боку, говорячи про Устима Кармелюка, ми бачимо людину, яка за певної освіти, за сприятливого середовища, виглядає абсолютно так само, як панич. І ставлячи цього хлопа поруч з паничем, ми їх не можемо відрізнити. І в цьому вся сіль цієї соціальної проблематики. За сприятливої освіти, за сприятливого виховання люди нічим між собою не відрізняються. Немає оцієї блакитної крові, яка щось вирішує. Вирішують насправді геть інші чинники. І от на цьому і наполягають автори цих розбійничих історій. Історій про благородних розбійників, історій про гайдамаків, про гайдамацьких пташків, які писали у першій половині, і коли ми говоримо про Старицького, ще й в другій половині 19 століття. Ось таким чином автори 19 століття описували гайдамаків, зокрема гайдамацьких пташків, певним чином романтизуючи їх, прикрашаючи, подаючи як благородних розбійників і водночас із образом, архетипом благородного розбійника, звертаючись до теми соціальної нерівності і показуючи нам, що насправді всі люди на землі є рівними. І даючи певним чином паростки для розвитку детективного жанру, який розвинеться набагато пізніше за ці всі історії. А на сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, і особливо хочу подякувати моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і на мій Patreon. Побачимося з вами. Хай вам щастить!